Пане Олександре, хороший заклик перевірити наявність у себе систем ППО, знайти для України. Багато є взагалі такого, що не використовується? І що означає, що є на озброєнні в країні і не використовується? Ну, не використовується всюди, окрім України. От власне, все, що є про, в світі, про це я фактично і не говорю. Використовується. Але ж навряд країна, наприклад, Естонія, купує для своєї армії те, що їй не потрібно, і навряд Естонія може, ну, почуватися цілком безпечно в даному контексті. Ну, от щодо європейських країн, так, дійсно є проблеми, і тут потрібно мати політичну волю і розум певний, стратегічний. Тому що, до речі, країни Балтії такі і мають і те, і інше, бо вони розуміють, що їм, мабуть, чи не буде в нагоді той самий Петріот, якщо, не дай Боже, Україна впаде, і наступ буде на Європу і безпосередньо на країни Балтії. Вони не зможуть їм скористатися так, як зможемо скористатися ми. Бо треба мати певний запас стійкості, щоб використовувати цінні ракетні комплекси. Треба, щоб фронт таки тримався. Іначе вони не допоможуть. От Україна здатна тримати фронт, тому у нас є можливість там забезпечувати логістику і забезпечувати роботу всієї системи. Пане Олександре, є взагалі ресурс, є потенціал знайти для України ці додаткові системи ППО? Щонайменше 5 систем знайти можна. Щонайменше 5 систем знайти. От знайти, я підкреслюю. А от чи будуть вони надані і головне, в який строк, от тут є певна проблема. Бо я абсолютно згоден з виступаючою там представником Німеччини, що ці системи потрібні зараз, а краще би вчора, бо розгортання теж потрібен певний час. Можна тоді дуже коротко, але кілька таких абсолютно прикладних речей. Говорить і президент, в тому числі, що необхідно захищати нам Сумську, Харківську область і власні міста, зокрема Харків, енергетику от в цій зоні, яку дуже сильно атакують росіяни зараз. Можливо взагалі, от з погляду на те, як зараз виглядає війна, використовувати ті ж Петріот в цих зонах? Вони ж тоді значно більше будуть піддаватись ураженню. Ну, Петріот – така система, яка здатна захистити сама себе. Тобто, якщо він в робочому бойовому положенні, а не в похідному положенні, то він захищає сам себе, на відміну від російських, наприклад, ЗРК. Тобто, він здатний, якщо він буде побути за Харкова, він буде захищати і Харків, і себе одночасно. Мова ж йде не тільки про Петріот. Достатньо гарно працюєте на САМС, і це значно підсилить охорону цих міст, які зараз атакуються, і Сумська область, і Чернігівська, і Харківська. Сам ПТІ дуже ефективно працює. Тобто треба пошукати, не обов'язково Петріот, він коштовний, він дуже ефективний, але коштовний. Є і інші системи. І я так зараз можу сказати, що навіть умовно застаріла система, яка там 80-х років використовувалась десь там в Європі, вона буде збивати, кривати ракети російські. Пане Олександре, тоді буквально іще один нюанс. Для того, щоб почати ці пошуки, треба потужний заклик Дмитра Кулеби, чи достатньо новини з України, які уже, ну, мабуть, місяць надходять про дуже серйозні обстріли? На жаль, бюрократія і дипломатія працює таким чином. Треба офіційне звернення і таке емоційне офіційне звернення. А інакше, якщо нас не запрошують, то нащо ми будемо напружуватися і щось шукати? Без звернення – ні. Якщо новини з України – співчуття емоційне. Якщо є офіційне звернення від уряду, від керівництва країни, починається якась робота. Коли Єнс Столтенберг заявляє, що НАТО, союзники НАТО переглянуть власні запаси для того, щоб швидше надати Петріот Україні, за цим є якийсь оптимізм? Ну, тобто, от підсумовуючи це все, і заяву Столтенберга в тому числі, коли Україна може отримати? Публічна дипломатія працює таким чином, що якщо вони не можуть, а вони знають, там є звітність і все таке інше, бо якщо вони нічого не зможуть надати, то вони будуть про це мовчати. Якщо є певні публічні заяви, що ми будемо шукати, це означає, що є що знайти. Тобто щось таке потрапить.
Ну і приємно, як підсумок своєї рідний скажу, приємно, що Дмитро Кулеба після розмови із Блінкеном, своїм американським візаві, він говорить про те, що американці докладають зусиль для пошуку систем ППО, і він відокремив цей трек, пошук систем ППО додаткових і допомогу, яку не може проголосувати Конгрес. Якщо це різні зони відповідальності і дещо різні історії, то, можливо, із ППО дещо оптимістичніше будемо дивитися. Але нам потрібне ППО і Росія. Янам, ну тут уже для нас, на щастя, скажімо так, теж потрібне ППО, тому що в Україні можливості зростають. В Росії цієї ночі повітряну тривогу оголосили одразу у кількох областях: Білгородській, Курській, Ростовській, Воронезькій та Саратовській. Заявлялося також про вибуху у Краснодарському краї, а саме в місті Єйськ. Вочевидь, українські безпілотники атакували військовий аеродром Морозовськ, на якому базуються літаки Су-34 та Су-24. Губернатор вже прозвітував про збиття 40 безпілотників і влучання уламків по трансформатору, а місцеві, своєю чергою, заявляли про більшу кількість вибухів. І, судячи із відео, деякі з них були не в повітрі. Вибухи також місцеві жителі зафіксували і в російському місті Енгельс. А от у Курську стався так званий самостріл російської системи ППО, внаслідок чого почалося багато пожеж. Як бачимо, українські можливості, мабуть, зростають. Тиск, принаймні, точно зростає в кількості цих ударів, в географії їх, в напрямках. І от зараз йдеться про військові об'єкти, аеродроми в першу чергу. А якщо росіяни використовують КАБи, то треба знищувати літаки і можливості відправляти літаки ще в зародку, так би мовити, щоб українські позиції і міста за лінією фронту на українській території не піддавалися таким обстрілам. Як ви цю ніч схарактеризуєте? Вибухи частково від ППО, але і доходили українські безпілотники, вибухи були на землі. Це означає, що росіянам важче захищатися? Їм є чим захищатися? Їм є чим захищатися, це зрозуміло. Але величезна країна, величезні території, все не захистить. І навіть такі потужні і важливі об'єкти, як аеродроми, захистити повністю вони не можуть. І приблизно третина безпілотників наших проходить. Третина, навіть на захищені об'єкти, на зразок аеродром. Але тут є чітка залежність, математична залежність. Якщо збільшуємо кількість дронів чи засобів, які атакують, відразу зростає ефективність таких атак. І от зараз у нас інформація, що в нас більше 50 дронів одночасно фактично атакували різні військові об'єкти. І там, мабуть, що такі враження обов'язково будуть. А от треба, щоб їх було б сотня, дві сотні. От якщо дві сотні одразу полетять, тобто на кожен з аеродромів прилетить по 50 дронів, так, враження буде обов'язково. От треба зрозуміти, тут працює закон великих чисел. Це фактично математика. Якщо мало дронів, один, це певна випадковість. Дай Боже, влучив це один поодинокий дрон, якусь важливу ціль. Якщо їх 100, обов'язково, за теорією вірогідності, обов'язково ціль буде знищена. Нарощуємо, атакуємо і не звертаємо увагу на певні там обмеження, заборони, не заборони, там стурбованість. На розмови, які ведуться навколо цього. Так. Публічно звучить навколо цього, бо це є знов-таки дипломатія. А насправді в робочих розмовах військові наших партнерів кажуть, треба бійти, не звертайте увагу. Українські виробники нам додають дещо оптимізму. От буквально днями інформація про те, що було вже презентовано певні розробки дронів, які можуть сягати 3 тисячі кілометрів відстані. Тобто за Урал уже могли би дістати. І це, мабуть, відкриває перед Україною так само певні перспективи до того, аби виснажувати Росію і військові об'єкти, енергетичні об'єкти діставати навіть на такій відстані. Але ось про військові об'єкти і про їхній захист. От географія велика, Росія велика за площею, і тому зрозуміло, що на певній відстані далеко ці об'єкти одні від інших. Відповідно, треба багато ППО. А у неї є багато? Чи Росії доведеться вишуковувати і викуповувати його по країнах, яким вона продавала ці установки? Ну, так, їм доведеться, вони вже це роблять активно. До речі, наші партнери, ми конкуруємо в пошуках, як
боєприпасів, так і засобів ППО. Нам теж пострадянські системи ППО цілком були в нагоді. Росія не зможе захистити власну величезну траєкторію, і якраз одне з завдань рушити зв'язність величезної території, тобто засоби зв'язку і засоби логістики треба знищувати, і військові об'єкти також. От ці анонси, що ми маємо там певні літаки, безпілотні літаки, які на 3000 кілометрів, це дуже добре. Але хотілося б побачити результат використання, аніж анонси. Будемо сподіватися, що такий результат буде. І в нас же певні успіхи, там атаки тунелів, атаки залізничних важливих об'єктів відбуваються, якщо до цього ще. Ну, це диверсійні атаки здебільшого. Якщо додадуться до цього ще і безпілотники, такі атаки будуть значно ефективніші. Але логістика, от енергетика, логістика і військові об'єкти, ну, це дуже важливо. Пане Олександре, а у кого буде брати Росія установки свого виробництва? Ну, припустимо, С-400, вона ж продавала деяким країнам, тій же Туреччині, через що у Сполучених Штатах із Туреччиною були певні суперечки. Так, суперечки з приводу F-16, F-35, що не хотіла Америка продавати, поки є російська техніка, тому що, мовляв, до росіян, відповідно, вони обслуговують свою техніку, і можуть якісь розвіддані потрапляти і так далі. То де ж Росія братиме для себе ППО? Ну, в першу чергу, це пострадянські країни. Там залишилось. Ну, але вони зараз під впливом НАТО, Європейського Союзу, і навряд чи там, і навіть і Угорщина зі Словаччиною не ризикне. Інше місце, де вони були достатньо багато продавали, це африканські країни. І Близький Схід, там вони можуть пошукати, але таке враження, що там теж не дуже добре цим буде. От, ну, заклики офіційних осіб Росії шукати самим якісь можливості захищати власне виробництво, це якраз натякає на те, що держава російська не в змозі забезпечити безпеку з повітря. Ну що ж, будемо стежити за цим, принаймні в ситуації санкцій, накладення технологічних певних обмежень, виробляти в достатній кількості Росії складно, але щось накопичувати вона може. Ми бачимо це за ракетами, їхня кількість, хай з паузами, але все ж таки росіяни накопичують для того, аби робити атаки по Україні. І цілі розгортаються такі скандали і детективні історії навколо розробників ракет. У Москві провели обшук в офісі виробників ракети «Циркон». Поліція і ФСБ навідалися до науково-дослідного центру автоматизованих систем конструювання. Він входить до складу корпорації, що виробляє гіперзвукові ракети «Циркон». Про це повідомляє Радіо Свобода. Одночасно із цим обшук пройшов у компанії «Сирена Тревел», яка розробляє російські системи бронювання авіаквитків «Леонардо». Про причини обшуків нічого не повідомляють, але обшук у «Сирена Тревел» пов'язано з масштабними атаками на IT-інфраструктуру російської системи бронювання квитків, з якими компанія зустрілася восени минулого року. Чи пов'язані ці два обшуки між собою, не зрозуміло. Про будь-які успішні хакерські атаки на виробників ракети «Циркон» раніше нічого не повідомлялося. Ну, а я нагадаю, в лютому йшлося, що російська армія почала застосовувати «Циркони» під час обстрілів України. «Циркони» важливі. Ми стежили за таким аналізом українських уже спеціалістів, що за ракети, як використовувалися, що за цікавинки такі обшуки. І ще й пишуть, що лінії ведуть аж до обвинувачення в держзраді, до передачі технологій. Увага, китайцям. Ну, союзникам нібито. Нібито союзникам, і не знаю навіщо. Те, що вони там заявляють, комусь вони там передали, вони зараз знаходять якісь там зображення начебто мобільних телефонів терористів, які були в Кропівці-центрі, українські там прапори. Це повна дурня. Так само повна дурня, що якісь там таємниці Китаю потрібно, бо Китай в розробці гіперзвукової зброї є один з лідерів і мало не найпершим лідером в світі зараз. Нащо їм російські розробки? Це 50 років тому було б, мабуть, що цікаво. Стосовно російських розробників,
цього гіперзвукової зброї. Ну, вона анонсована на найвищому рівні. Той самий Путін розповідав, немає аналогів, не можна перехопити. І всіляка дурня. І в першу чергу це стосувалося кінжалів і так званого авангарду. Це гіперзвуковий блок на балістичних міжконтинентальних ракетах. А потім почались випробування, а потім почались бойове використання, на жаль, на території України. З'ясувалося, що характеристики кінжала ну, абсолютно не співпадають з тими, які були заявлені. Тобто він фактично не є гіперзвуковою зброєю. І вже тоді почались розбірки, тобто слідчі дії щодо виробників гіперзвукової зброї. Ну, там теж мова йде про те, що вони комусь щось там передавали, невідомо кому. Про Китай тоді ще не казали. Але там 12 людей під слідством. І фактично, мабуть, що за це, що вони дезінформували власне виробництво щодо характеристик цієї зброї. Тобто, брехали. А от щодо циркону, там характеристики ще гірше, ще більше не відповідають заявленим, ніж навіть кінжал. Кінжал, умовно можна казати, що він таки достатньо ефективна зброя, і там характеристики наближені до гіперзвукових. А циркон зовсім з цим не складається. І те, що там до них, до розробників прийшли силовики, ну це абсолютно закономірно. Але нам не треба звертати на це особливої уваги на внутрішні розбірки, які відбуваються в військово-промисловому комплексі Росії. На жаль, пострадянські ракети, які достатньо ефективні, на них ще є. А скажіть, от те, що відбуваються ці затримання зараз і розбірки, це підриває потенціал, науковий потенціал конструкторських бюро, можливість далі розробляти, вдосконалювати, тому що це теж важливо, наскільки я розумію. Ну, не зовсім, тому що вони зараз затримують тих, які не дуже ефективні, і в них там певним чином звільняються місця для більш ефективних. Але загалом вся їх система рухається у напрямку шарашок, тобто радянського винаходу, коли вчені в примусовому порядку, фактично в режимі ув'язнення, змушені були створювати певну ефективну зброю. От вони туди рухаються. Наскільки це буде ефективно? Ну, підневільна праця ніколи не була. Тобто я правильно розумію вашу думку? Якщо вчених і розробників арештували, це не значить, що вони не продовжать працювати над цими розробками. Ну, просто вони будуть уже не в кабінетах свого КБ працювати, а в камерах. Не в кабінетах, і не за ту зарплатню, і не з тими умовами, які будуть. Але, мабуть, що вони будуть продовжувати певну роботу. Наскільки вона буде ефективна? Вони не встигають. Вони здебільшого атакують нас тим, що було накопичено за часів радянських часів. Тобто нова не впливає таким так сильно, нова зброя, яку вони розробляють, не впливає так сильно, як стара радянська. Пане Олександре, ну оця нова зброя, два зрізи важливі, мабуть, коли ми про них говоримо, про гіперзвукові ракети, про кинжал, циркон, що вони є складовою атак України, такою, з якою ну теж ми навчаємося щось робити, перевіряємо теж в бойових умовах, як можна захиститися, чи працюють нині доступні західні технології ефективно проти неї, або що. Тобто вона відіграє свою якусь пряму роль, як конвенційна зброя. З іншого боку, вони розроблялися як складова ядерної тріади, як можливий носій ядерної зброї. І ось тут, ну так би мовити, зависає питання, якщо нинішня конвенційна, на щастя, все ще війна доводить, що вони не мають тих характеристик, які заявлялися. Це означає, що вони в ядерному контексті не несуть такої серйозної загрози. Але ось саме ядерний аргумент, він все одно звучить. Зараз звучить принаймні як червона лінія, як спосіб стримування. І давайте от цю лінію трошечки таким одним акцентом продовжимо. Тому що у Сполучених Штатах Америки готуються до ядерного стримування одночасно Росії і Китаю. The Economist пише про це. Ядерні скептики стверджують, що ці виклики перебільшені. Американський арсенал залишається в 10 разів більшим, аніж у Китаю, а війна в Україні не сприяє збільшенню кількості ядерних боєзарядів у Росії. Проте вони залишаються в меншості. У жовтні двопартійна комісія Конгресу, до складу якої входили чиновники, що працювали в адміністраціях президентів Обами і Трампа, попередила, що розмір і склад американських ядерних сил повинен враховувати можливість спільної агресії з боку Росії і Китаю. Америка, яка має близько 1900 одиниць ядерної зброї, в резерві
немає можливості виробляти величезну кількість нових боєголовок і може подвоїти свій розгорнутий арсенал, завантаживши його в існуючі ракети та інші системи доставки. Росія може збільшити його на 57%, додавши трохи менше 1000 одиниць. Зараз ці дії обмежені договором про скорочення стратегічних наступальних озброєнь. Проте торік Російська Федерація відмовилася від участі у ньому. Двопартійна комісія закликає військово-повітряні і військово-морські сили США відпрацьовувати завантаження боєголовок відтепер до 2026 року, коли закінчується термін дії договору. Якщо він дійсно втратить чинність, обидві країни зможуть зробити це по-справжньому. Так йдеться у матеріалі. Як ви оцінюєте от нагнітання цієї теми певною мірою? Не все виходить в публічний простір. Не так часто ми звертаємо увагу, що говорять американці, але часом, от коли доходить, то трішки стає так хвилююче. Ну, прозора демократія в Сполучених Штатах, вона там з певними, там, як ми бачимо, вадами і складнощами, але прозора демократія. Якщо навишений якийсь Медведєв постійно розповідає про ядерний попіл, то американці, їх керівництво змушено реагувати. Інакше на це їхнє реагування будуть реагувати їх виборці. Там вже це напередодні вибори відбувається. Тобто вони готуються, вони реагують на певні загрози, поки що словесні, які йдуть від Росії. Але мова фактично йде про певний перерозподіл. Є кількість боєзапасів, які зроблені. Їх поновлюють. Час від часу, якщо виходить з ладу, їх поновлюють, кількість приблизно однакова. Але десь дві третини кількості існуючих боєзарядів, вони так звані не розгорнуті. Тобто вони зберігаються в довготривалому зберіганні в сховищах. І вони, ну, є певний проміжок часу, щоб їх перевести в більш наближений до бойової готовності стан. От вони зараз можуть збільшити кількість, яка там розгорнута. Їх там зараз менше 2000 розгорнута, а загалом 7000. От вони можуть збільшити кількість розгорнута. Тобто певним чином готуються. Але це не впливає на наближення, на загрозу безпосереднє використання ядерної зброї. Це все маневри здебільшого на папері і щодо обслуговування існуючих зарядів. Пане Олександре, а от те, що вже от нинішня ситуація довела, що кинжали, ну, ближчі до заявлених характеристик, але не відповідають їм, а цирконий зовсім далекі. Це дещо знімає гостроту цієї загрози? Ну, певним чином, я якраз про це хотів сказати, ви фактично підхопили мою думку. Уявіть собі, не дай Боже, таке відбудеться, але спробує там невіжена Росія атакувати якимось там тактичною ядерною зброєю за допомогою наявної ракетної зброї, а ми зіб'ємо, а якщо зіб'ємо, воно не спрацює, тобто не буде ядерного вибуху, і в нас опиниться майже готова до використання ядерна зброя, от яку ми точно використаємо, якщо, не дай Боже, що. Тому Росія це ж цього дуже серйозно побоюється, бо нема гарантії, що вона, спробувавши використати ядерну зброю, не отримує щось подібне у відповідь. Тут в нас ядерне стримування вже відбувається. Ті, хто розуміють там в Росії на зброї масового знищення, вони розуміють, що можуть отримати несподіванку у відповідь. А пане Олександре, я для себе зафіксую думку, просто про яку мені, мабуть, хотілося б поміркувати і ще й дізнатися згодом, що збита у повітрі ядерна ракета з ядерною боєголовкою не обов'язково у повітрі спричинить ядерний вибух. Про це я поміркую, але зараз про інші ракети. Російська Федерація в запасі має близько 950 високоточних ракет. Цієї весни планує здійснити ще 2-3 масовані удари по енергетиці України, так розповіли в Головному управлінні розвідки. Окупанти запаслися ракетами оперативно-стратегічного та стратегічного рівня із дальністю у понад 350 кілометрів. Росіяни, як правило, намагаються тримати свої запаси на рівні не менше 900 ракет. Зараз вони вже наближаються до цього ліміту. Розвідники повідомили, що Росія у квітні планує виробити близько 40 ракет Х-101. Проведуть іще кілька масованих атак, 2-3 саме великих. А далі будуть змушені знову взяти деяку паузу для накопичення ракет та шахедів.
шахедів. Проте окремі локальні обстріли можуть при цьому продовжуватися, так повідомив заступник начальника ГУР Міністерства оборони Вадим Скібіцький. Та додав, що агресор накопичує запас крилатих ракет «Калібр» і має у своєму розпорядженні не менше 260 одиниць. Цього року планують виробити іще 30 таких. Наскільки це серйозна загроза, врешті-решт ми стежимо і за повідомленнями про доступні стартові майданчики для тих же калібрів. І от були повідомлення зараз від Гуменюк, що трохи чи не 50 калібрів на ракетоносіях на поточний момент готові до старту. Ну, мабуть, що вони будуть використовуватися, загроза є, але це менше загроза, ніж використання радянських ракет. От якраз з калібрами ми розбираємося достатньо успішно. Їх збиває фактично будь-який комплекс, який є на озброєнні, включно з радянськими, пострадянськими С-300, будь-який комплекс, який є на озброєнні у ЗСУ. Але треба розуміти, що ворог теж вдосконалюється, і вони значно ретельніше зараз прораховують маршрути і планують оці атаки, і там активують агентурну свою розвідку, шукаючи координати, скуповують супутникові мапи на комерційному ринку. Тобто тут ми вдосконалюємося, вони теж вдосконалюються. І повністю захистити Україну від масованих нападів поки що неможливо, на жаль. Так що от прифронтові місця особливо, Харків, Одеса, Миколаїв, Суми, Чернігів, вони під загрозою достатньо великою. Я згоден з тим, що, на жаль, можуть бути 2-3 достатньо масовані атаки. В них були проблеми з логістикою, бо вони перекидали логістику на Миколаїв з Севастополя. Начебто вони більшу частину цих логістичних проблем вирішили. І, мабуть, що будуть такі калібрами атакувати, намагатися нас. Ну, але 50 ракет – це не та кількість, яка чимось відрізняється від того, що було. Було що ми вже переживали. Дякую, так, пане Олександре. Спасибі за акценти, які сьогодні прозвучали, і за краще розуміння ситуації. Олександр Кочетков, експерт із ракетного і ядерного озброєння, на прямому зв'язку зі студією «Апостроф ТВ».